Слава Ісусу Христу, дорогі сестри і брати, сердечно вітаю всіх вас у ефірі живого телебачення у програмі «Бог не просто говорить». Мене звати отець Юрій Щурко, я є деканом філософсько-богословського факультету Українського католицького університету, і моїм скромним завданням є допомагати вам краще розуміти складні місця Святого Письма. Ми роздумуємо над складними текстами в книзі Самуїла, встигав перший з них. І також зближаємося до початку Страсного тижня, часу покаяння, часу вдячності Богові за все те, що Він зробив для нас. І очевидно, що тут я хотів би, власне, впереддень цього Страсного тижня, щоб ми роздумали над постаттю Давида. Особа, яка виглядає інколи така контроверсійна. Одні вважають його великим правником і святцем, інші, очевидно, є нараз зражені його гріхопадінням. І часто люди ставляться запитання, ну то хто такий Давид? Він святий чи грішник? Напевно, відкриваючи Євангеліє від Матея, ми зауважили, що ім'я Давида поруч з ім'ям Авраама згадано вже в першому вірші Євангелія від Матея. Ісус є той, котрий походить з роду Давида. Часом самого Ісуса в Євангелії, ми чуємо, називають сином Давида. І ці дві згадки, я би хотів, щоб вони давали нам фокус на його постать у повноті всього того, що він робив, а не тільки звертаючи увагу на якісь його слабкі сторони. Але почнемо спочатку. Давид був другим і найвеличнішим царем Ізраїлю за всю його історію, оскільки він допровадив Ізраїль до певного спокою, перемоги над усіма його ворогами, а також його правління, яке було позначено винятковою вірністю Богові, тривало майже 40 років. І очевидно, що цей цар, другий щойно в історії Ізраїля, мав, скажімо так, на самому початку не всі ті задатки, як ми, здавалося, приписуємо тим людям, які мають посідати таку владу. Давид був наймолодшим сином Есея з Вифлеєму. І як наймолодший син, йому мало що світило. Тому що в родині спадщина, все інше переходить старшому брату і потім очевидно, так все йде до того, хто є молодший, а він був наймолодший з 8 братів. Ми навіть не знаємо ім'я його матері, але ми знаємо, що він був правнуком Рут і Вооза, і про це записано в багатьох місцях писання. Очевидно, що він походив з коліна Юди, і це дуже важлива деталь, тому що в книзі «Буття» в 49 главі патріарх Яків, якому є друге ім'я Ізраїль, говорив про те, що берло від Юди не відійде. Тобто з цього роду буде хтось, хто буде царювати повіки. Давид, очевидно, як наймолодша дитина, виконував те, що казали йому робити в його родині. Він був пастухом сільській місцевості біля Вифлеєма. Останні роки другого тисячоліття до нашої християнської ери. Скромність його походження, просте життя, яке він вів як пастух, робили Божий вибір ще більше дивовижним. Це не був якийсь, знаєте, знатний чоловік, який мав спеціальне якесь приготування. І тому, коли Бог відкинув Саула як царя Ізраїлю, Самуїлові було наказано помазувати цього простого хлопця, пастуха біля Вифлеєму. І, очевидно, саме цей чоловік, такий скромний, такий непомітний, якого Господь підніс на царя Ізраїля, підніс сам Ізраїль. Це зробили не якісь аристократи, це не зробили люди з якимись надзвичайними, якимись там, я би казав, спеціальними школами, приготуваннями. Це зробив звичайний пастух.
Вибір Давида придворним музикою Саула демонструє один з його багатьох талантів. Виявилося, що цей хлопець має в собі унікальний потенціал. У молодості він дуже був відомий, вже був відомий як музикант, а пізніше, очевидно, напише ті твори, без яких сучасний псалтир, книга псалмів є просто, навіть не можна її уявити, тому що 73, хтось каже, навіть 74 псалми належать зі 150 авторству Давида. Очевидно, що його зростаюча така популярність, яка навалилася на нього після того, як він переміг велетня Голіата, відрубав йому голову, а також убив і обрізав 200 філістимлян. Очевидно, це викликало великий ажіотаж у Ізраїлі. Навіть ми читаємо в першій книзі Самуїла, 18 главі, 7 вірші, про таку популярну пісню, що Саул убив тисячі, а Давид десятки тисяч. І це, очевидно, розповнило майже божевільну заздрість у царя Саула відносно Давида, хоч син Саула, Йонатан, дуже полюбив Давида і навіть уклав з ним певний союз. Очевидно, що ця заздрість Саула супроти молодого Давида, який, очевидно, і так не міг оговтатися від того, що його взяли служити цареві, наступний період його життя робить таким доволі напруженим, тому що заздрість, лють Давида не раз ставили життя Давида, заздрість і лють Саула, перепрошую, не раз ставили життя Давида просто на межі. Цар часто і поступово, як ми це бачимо в писанні, втрачав розум, переслідував Давида з такою винятковою, знаєте, з таким винятковим запалом і за найменші дріб'язки. Давид же зі свого боку приймав своє становище терпеливо, і, очевидно, хоч він мав нагоду помститися Саулові, не один раз він цього ніколи не зробив. Зрештою, як ми читаємо його життя, він мусив навіть укласти союз філістимлянським царем Ахішем з Гату, який надав йому притулок. І, очевидно, Давид якийсь час жив посеред ворогів Ізраїля філістимлян, бо інакше він не міг рятувати своє життя. Щось нагадує, знаєте, таку маленьку історію Йосифа, який мусив бути на вигнанні. Однак Давид ніколи не брав участі в якихось набігах на Ізраїль. Він також не брав участі в тих трагічних подіях на горі Гільбоа, про яку розповідає 31 глава першої книги Самуїла, де Саул у відчаї, бачачи, що вони програють філістимлянам битву, наклав на себе руки. І очевидно, що Давид, як людина Божого Духа, він не злорадствував, він навіть уклав жалобну пісню над полеглим царем, його сином Йонатаном, якого він любив як свого брата. Очевидно, що після того випробування і тернисте життя Давида не закінчилося. Після смерті Саула він зміг вільно повернутися до Юдеї, але у вирі тих різних подій між ізраїльськими племенами спалахнула війна. І тільки юдейські старші визнали Давида своїм царем і помазали його на царство в Хевроні, яке він зробив своєю столицею. На той час Давидові було всього-навсього 30 років, і він царював у цьому Хевроні понад 7 років. І перші, очевидно, роки минули в запеклій боротьбі проти прихильників Ішбаала, сина Саула. Але перемога була здобута завдяки смерті Ішбаала та головного придворного Саула Авнера. І тоді, властиво, після цих подій, коли вже не було когось такого відразу прямого на престіл Саула, протистояння Давида з іншими племенами Ізраїля закінчилося, і старішини всього Ізраїлю вирішили поставити його царем над цілим Ізраїлем. І від того часу, очевидно, Давид перебрався з Хеврону в Єрусалим, який він завоював, бо тоді це було просто місце, яке населяли евусії, язичники. І Давид зробив це місце своєю столицею. І, очевидно, як каже друга книга Самуїла в 5 главі, в 10 вірші, Давид дедалі більше ставав могутній, і Господь, Бог сил, був із ним.
сила, велич, мудрість Давида були властиво у нього тільки тому, що Господь Бог сил був з ним, а він ціле життя намагався бути з Богом, навіть якщо робив якісь помилки. Роки правління Давида ознаменували просто історію Ізраїля вражаючою величчю. Він переміг усіх філістимлян, про яких ми читаємо, які оточували Ізраїль, хананців, моавитян, амонитян, едомлян, арамеїв, амалекітян, всіх тих, хто плюндрували землю Ізраїля. І як цар, очевидно, поліпшив, покращив становище Єрусалиму, збудував палац, забезпечив політичну стабільність, якої так прагнув його народ і ніколи до нього, по суті, не мав. Але коли ми говоримо про Давида, є вкрай важливо розуміти, що це не був просто якийсь такий винятковий, спритний, відважний воїн. Очевидно, все це було в нього, але суть його царської влади полягала в тому, що його влада, на відміну від влади Саула, від влади багатьох, хто були після нього, від влади всіх царів, які правили сусідніми народами, була владою релігійною більше, ніж політичною. Він правив з великою ревністю і любов'ю до Господа. Єрусалим колись був місцем перебування Мелхіседека, священника Бога Всевишнього, про якого ми читаємо в 14 главі книги Буття. І Давид знову зробить Єрусалим місцем перебування святого царя-священника. У другій книзі Самуїла, в 6 главі, ми читаємо, що наказав Давид перенести ковчег завіту з валу Юди до Єрусалиму. І це був, дорогі сестри і брати, вирішальний перший крок до перетворення цього міста на місто царське, де знаходиться центральне святилище, про яке ми ще читаємо в книзі Второзаконня, що Господь сказав 12 главі з 10 по 11 вірш. Показало, що під час перенесення цього ковчега Давид розумів, що він є всього-навсього смиренний слуга, хоч він вже був великим царем. І, очевидно, він танцював з радощами великими перед цим кивотом Господнього завіту, одягнений у ляний ефод, тобто діяв і поводився як левицький священник. Він навіть благословляв і приносив жертви як священник. І він, очевидно, придбав місцевість, де мав бути споруджений храм, зібрав матеріали для його будівництва, хоча саме його син Соломон уже був той, кому судилося завершити це будівництво. Отже, Давид не просто встановлював свою земну владу, він чітко усвідомлював, що він будує Боже царство на землі. Сьогодні багато претендують, наприклад, москалі своєю геноцидальною ідеологією руського міра, кажуть, що вони також тут будують щось, що властиво реалізує Божу волю на землі з такими великими претензіями, але по суті вони є людьми богоненависними, вони просто ненавидять все живе навколо, крім себе самих, поводяться просто як дикуни, живуть в корупції і багатьох інших страшних речах. Натомість літопис, хронік використовує двічі фразу «царство Господнє» для опису Давидової монархії. Тобто він будував дійсно царство Господнє. І очевидно, коли Давид вирішив побудувати дім для Господа, храм, то він отримав неочікувану відповідь. Через пророка Натана Бог сказав Давиду, що не він будуватиме дім для Бога, а натомість Бог побудує сам йому дім, і його царство, його престол буде стояти повіки. Очевидно, що для Давида це був шок, він не розумів, чому це є. Але в тому всьому контексті благословений Богом Давид став найбільшим із царів Ізраїлю, блискучим поетом, державним діячем, воїном, музикантом. Він зробив, як я вже казав, просто вражаючий внесок в те, що посеред книги псалмів майже половина належить його авторству. І очевидно, що все це виглядало би дуже таким, знаєте, рожевим, гарним, якби не було у нього випробувань, і якби Давид, як інша людина, не був так само просто звичайною людиною, яка підпадає під спокуси. І тому в 11 главі 2 книги Самуїла ми читаємо про те, як Давида охопила пристрасть, він зрішив з Вецавією, і тоді підступно її чоловіка Урії Хітита відправив наперед на фронті, щоб його вбити. І як наслідок цей гріх, очевидно, Бог відразу
гостро засудив, пославши в 12 главі, ми про це читаємо, я запрошую в часі посту цей чудовий текст, щоб також дивитися, як ми маємо реагувати на те, як Бог щось нам говорить через наше сумління, через писання. Натан прийшов і розпів йому таку прекрасну притчу. І Давид тоді, очевидно, каявся, але через те, що він так згрішив, його пізне правління було позначене отою постійною покутою. До подружньої зради, до того, що він зробив з Вецавією, з Урією, його життя, попри те, що було сповнене випробувань, воно було таким беззастережним тріумфом, тому що Бог провадив його серед темряви всіх тих страшних речей навколо. Однак решта історії його життя складається з ланцюга повстань, зрад, його власний син Авесалом зрадив його. Також історія горя Давида через смерть Авесалома є однією з найпронизливіших сцен у всій літературі. І про це в 2 книзі Самуїла, 18 главі, з 28 по 33 вірш можна прочитати. Навіть коли Давид був близький до смерті, його власний син Адонія планував захопити трон у Соломона, сина Давида, від Вецавії та його призначеного наступника. І лише завдяки вчасному втручанню Вецавії змову було зірвано. Отже, гріх Давида сповнив останні роки Давида постійними стражданнями. Тим не менше, він залишається зірцем для встановленої Богом монархії. Чому? Бо він, хоча і дуже сильно згрішив, але ніколи не відвертався від Бога. І це робить його майже унікальним серед царів Ізраїлю та Юдеї. Майже кожен з них, навіть Соломон або інші цари після нього, навіть реформатор Йосія. Всі вони були не такі вірні Богові. Соломон або терпів ідолопоклонство, а навіть сам, хоч був наймудрішим серед людей, вдавався ідолопоклонство. Що є важливо в постаті Давида? Що цей чоловік, якого Господь обрав по серцю своєму, був відкритий на незбагненні Божі дороги. І тому завіт Бога з Давидом, якому Господь кляденься поставити його престол навіки, є дуже важливий для розуміння ідеї Божого царства, для розуміння того, ким Ісус був для Ізраїля. І я би радив вам в часі цього страсного тижня також прочитати. І загалом добре прочитати першу-другу книгу Самуїла, зокрема сьому главу другої книги Самуїла, де є кілька важливих характеристик того, наскільки важливим є роль Давида в ідеї цього Божого царства. Отже, Давид і його нащадки були великими царями, тому що Господь поставив його царство, яке мало мати вічний характер, і він був тільки початком того царства, серед нащадків якого народився Христос і встановив те, що має вічний вимір. Давид був при самих початках, але тим самим своєю вірністю, відкритістю до Бога він показував, от властиво, до чого має бути спрямована оця історія співпраці Бога і людини. 89-й псалом, 28-й вірш каже: «А я його поставлю перворідним, найвищим над землі царями». Давид встановив також династію, на відміну від роду Саула, який було знищено як покарання за його непослух, рік Давида продовжував царювати. Тут, коли ми чуємо про Давида, також мова йде про Боже синівство. Син Давида, коли його помажуть на царство, буде усиновлено як Божий син. Каже Господь до Давида: «Я буду йому батьком, а він буде мені сином». І це вказує на те, що кожен з нас є оцією Божою дитиною. Тобто в тій ідеї Божого царства, оце синівство Боже, так, воно також має певні конотації, які буде дуже потужно розвинуто в Новому Завіті. Це царство має бути вічне, бо Бог не робить щось такого, знаєте, що потім з цього всього виходити і нас лишати на призволяще. Тому, до речі, як він створив нас для життя, він ніколи не заспокоїться для того, щоб ми жили справжнім життям, а не животіли, виживали, існували. Єрусалим назавжди став центром, місцем поклоніння, а храм – місцем зустрічі неба і землі. І Давид був чоловіком, який хотів керувати Ізраїлем відповідно до Божого закону, до Божої мудрості, а не людської, земної, тої такої зажерливої мудрості, що, очевидно, можна побачити у тому, як поводив себе Соломон,
приповідки, які він писав, і те, чим керувався, очевидно, Давид. Що є дуже важливо також розуміти, коли ми читаємо про історію Давида, ми можемо собі не зауважувати, що є певні речі, які мають важливе відношення до Нового Завіту. Наприклад, цариця матір, так, в контексті царювання Давида брала на себе дуже важливу роль. Наприклад, Вецавія встановила цю традицію. Вона активно радила своєму сину Соломону, сиділа на престолі, праворуч від нього, як ми читаємо в першій книзі царів, 2 глава, 19 вірш і так далі. І протягом усієї історії Давидового царства цариця мати була радником царя. Зараз я скажу, чому ми про це говоримо. Кожен цар з роду Давида мав якусь певну вельможу, який виконував роль першого міністра і так далі. І, очевидно, Давид був той, котрий найважливішою літургією вважав оту жертву подяки. 50-й псалом каже, чи ж то я їстиму биків м'ясо, чи кров козячу буду пити, жертвую Богові хвалу і віддаю Всевишньому твої обіти. Наше слово Євхаристія, власне, походить від грецького слова, яке використовували євреї діаспори для приношення оцього жертвоприношення подяки. Ці риси, дорогі брати і сестри, того завіту з Давидом, який Господь з ним уклав, набули абсолютно нового і вражаючого значення в Новому Завіті, коли Ісус Христос, Син Давидів, відновив царство. Бо церква – це є відновлене царство, і в ній обітниці Давидового Завіту досконало виконується, або, принаймні, ми стремимо до того. Цар, Син Давидів і Син Божий вічно править над царством без кордонів. Цариця мати є возвеличена, тобто Богородиця, так, як ми бачимо в книзі Откровення у 12 главі. Петро і його наступники виконують функцію тих міністрів царя, так, які служать в його імені Божому людові, а Євхаристії, літургії подяки відновленого царства. Через таїнства церкви Небесного Царства Христа пошириться по всьому світу. І це є можливо через цього звичайного малого пастуха, найменшого в своїй родині біля Вифлеєму, якого Господь підніс над Ізраїлем, щоб через його служіння, через століття, його син, так само Божий син, єдинородний син Отця, упокорив себе, став поміж нас звичайною людиною, щоб піднести нас, і щоб ми через це усвідомлено, що ми також є улюблені сини і доньки Отця. Чи Давид був грішником? Він падав, але ми називаємо його святим, бо він вставав. Бо святі люди – це не ті, які не згрішать. Це ті люди, які грішать, але яких болить за те, що вони грішать, і які ще ближче тягнуться до Бога, щоб він через них міг проявляти свою волю. Хай цей приклад такого шляхетного і поведінки, такого щирого покаяння, такого потягу до Бога, який ми бачимо в житті Давида, буде для нас на цей страсний тиждень прикладом того, як сильно Бог бажає, щоб ми жили його справжнім життям, і як він хоче, щоб, незважаючи на всі наші немочі, ми наближалися до нього. Хай Господь благословить усіх вас, хай вам щастить. Щиро дякуємо всім нашим відважним захисникам і захисницям за те, що вони докладають не просто свої зусилля, але ставлять своє життя на повсякчасну небезпеку для того, щоб ми могли жити життям гідним людини. Слава Ісусу Христу!